to witness the performance Evacuation 22, and it's organized in the framework of the advocacy civil campaign Voices of Occupation, a performance that's been organized and presented by the artists Olha Daniluk, Fedir Aleksandrovich, Irena Zarenska. In the early hours of this morning, firing missiles at key military infrastructure sites. This evening, its troops are reported to be advancing from the north onto Kyiv. Other cities that have been targeted include Odessa, the major port on the Black Sea, and there are reports of hundreds of explosions in Mariupol tonight, which is located close to Russian-controlled territory. But also in towns like Lutsk in Ukraine's west, it shows the breadth of the assault from the Russian military. Сьогодні мали можливість ще раз продемонструвати в Бельгії, в столиці Бельгії, в Брюсселі, продемонструвати те, що війна триває. Сьогодні було показано завдяки нашим українським акторам те, що сталося в Краматорську. Цей теракт, який був вчинений російськими військами, росіянами проти мирних українців, які знаходились на вокзалі. Ще раз Бельгія мала можливість побачити ту біду, яку переживає Україна. І ми ще раз нагадали, що сьогодні 427-й день протистояння України російській жорстокій агресії. Це не просто символ, це скоріш метафора. Театральна метафора, яка якраз показує те, що зараз відбувається в Україні. Неможливо показати всі злочини, які зараз є на території України під час російської агресії, коли стає метою Росії знищення наших цінностей, насамперед свободи, нашої гідності і нашої ідентичності. Проблема руского міра, ідеології руского міра, навіть не в змісті ідеї, а в тому, що ці ідеї заперечують реальність. Це найстрашніше. Якщо ця реальність не співпадає з їх міфологемами, вони просто вбивають людей, вони знищують людей. Вони знищують нашу землю, вони знищують наше небо, наше повітря, але ж найголовніше, вони знищують нашу душу. От саме ті жертви, які зараз є в нашій країні, вони є сакральними жертвами для того, щоб ми постійно пам'ятали, якою ціною здобувається наша перемога і з якою ціною виростає українство. Люди дуже часто не усвідомлюють до кінця, що тут, в центрі Європи, фактично, начебто з небуття з'явилася сильна вольова нація, яка не просто говорить про свободу, яка виборює свободу. Це поступово дійде до європейців, і вони зрозуміють, що насамперед ми, українці, важливі для Європи не просто в своїй присутності, а тим, що ми, говорячи вже мовою ковіда, ми вакцинуємо Європу від російського СПІДу.
від російської епідемії.